вам назву. Україночка. Ірина Зайченко, 78. Ірина Кравченко, номер 1. Команда України. Юлія Абатова, номер 1. Команда «Пантера». Он включен был. Thank you.
Пент. Гострий, тепер вже з боку. Пантер. Але знову ж таки, китка не було, хоча передача була дуже гостра. Тішать нас, знову небезпека виникає біля воріт україночки. Тішать нас, принаймні суперники, швидкою грою, справжній хокей. Навіть попри те, що жіночий, існує думка, що не швидкий жіночий хокей, але бачимо, що зараз красномовно нам демонструють головні дієві особи матчу, що це не так. Гра дуже жива, динамічна. І у нас чергова зміна відбувається у першому періоді. Потрібно трошки відпочити гравцям, які щойно знаходились на льоду. І окрім цього, ще україночка опиняється у меншості. На 2 хвилини штрафом покарана Вікторія Ценова, номер 3 цієї команди. Ні, не 3, перепрошую, Марина Копчук. Марина Копчук, 13 номер, зараз буде відбувати і почала вже відбувати 2 хвилини дискваліфікацію. Кидання біля синьої лінії, зараз бачимо київських воріт. Ну, до воріт ще далеко, але сам факт. І отримують першими нагоду відкрити лік голам саме харківські хокеїстки. Цього разу зафіксоване прокидання, тому що ніхто не торкнувся шайби з моменту, з початку того, як вона почала свій рух із зони харків'янок. Ніхто не торкнувся з харківської команди цю шайбу і вкидання. Але вкидання виграли підопічні Вадима Радченка і зараз передачу дають на Ієвлеву. Пас не точний. Не те, щоб там Євлова не змогла зупинити передачу, просто передача була трішки незручна. Відбувається поки що ефективно і досить. Киянки майже хвилину вони грають у меншості і поки що до якихось справжніх проблем біля їхніх справа не доходить. Діана Ковтун. Ну, пас. Трохи не туди. Намагаються закріпити, що і роблять харків'янки у зоні суперниць. Скащук кидає небезпечно. Шайба відбивається. Там або захисник, або голкіпер не були. Трохи непомітно в момент. Ще одна передача гостро. Біля воріт Ірини Заїченко. Але захищається як можуть зараз киянки. 27 секунд залишається відіграти у меншості. Україночки, ще один простріл на п'ятак і все. Шайба знову викидається київськими хокеїстками. Зміни одразу відбуваються. Попрацювали, скажімо так, на славу в обороні. Команда хокеїстки Микити Артем'єва та Сергія Зубкова. Але знову шукають ключі, можливості. До воріт київських у нас харківські пантери. Ну і свіжі гравці україночки теж бачимо, що справляються свою задачу. Вже у більшості грають, вже у рівний склад грають команди. Але констатуємо факт. Все ж таки першу шайбу маючи на одного гравця більше польового. Пантера Діана Ковтун там на швидкості перша опиняється біля шайби. Де боротьба. Скащук допомагає. Тут падіння в спину. І рефері підіймає руку догори. Це буде вилучення за поштовх. Поштовх у спину. Не встигнули пограти десь і 2 хвилини
хокеїстки україночки, як відразу за вилученням ще одне вилучення прилітає до цієї команди, до свого пасиву. Тепер вже вилучення заносить знову Марина Копчук, друге поспіль, опиняється на лаві штрафників. За поштовх, ось чітко рефері сказав, за поштовх суперника ключкою. Дальній кидок, такий щелчок від Вансович. Справляється Заїченко. От в першому матчі, який відбувся між цими командами у п'ятницю, цим матчем відкривався третій тур чемпіонату України з хокею. У першому матчі на воротах україночки знаходилась Юлія Гаркуша. Але ось вже починаючи з учорашнього суботнього поєдинку, десь приблизно з середини, можливо, далі, Ірина Заїченко тепер на останньому рубежі україночки. Контратака. Елізабет Аліпова із шайбою. Два гравці відразу харків'янок накривають, але знову можливість Елізабет Аліпова знаходить для китка. Пасу. От начебто пантери більше знаходяться шайбою, більше володіють шайбою. У відсотковому співвідношенні це можна помітити незбройним оком, але все одно україночка знаходить можливість разючих випадів. Контратак. І постійно голкіпер Юлія Басова в напрузі перебуває. Ну, точно так, як і, можна сказати, Ірина Заїченко. Півтори хвилини відіграли хокеїстки україночки у меншості і навіть попри це змогли створити небезпечну атаку. Ще одне вилучення бачимо. Зараз проблеми з дисципліною у команди Микити Артем'єва. Також Тетяна Ткаченко зараз складе пару Марини Копчук у штрафному боксі на лаві запасних. І бачите, 16 хвилин у форматі 5-3. Пантери зараз переважають свого суперника. Зовсім небагато залишається часу, ніяк не можуть подолати ці редути. Захисні немає. Ось цієї останньої передачі в цей момент бачимо у харків'янок. Можливо, зараз Євдокимова прострілює на протилежний фланг шайбу. Там нікого. Ігровий снаряд виноситься із власної зони Янка. 10,5 хвилин залишається відіграти у першому періоді. Жвавий хокей ми з вами спостерігаємо. Багато небезпечних китків по воротах наносять суперники. Виходить четвертий польовий гравець україночки. І у меншості їм відзахищатись залишається 50 секунд, вже навіть менше. Образова, Ковтун, дає шайбу Євдокимова. Простріл, ще кидок, і знову кидок. І що показує арбітер? Що шайба зарахована. Чи ні? Не зрозумів, жест. Все-таки ні. Рахунок у нас не змінюється. Чи все ж таки змінюється? Зараз ми з вами дізнаємось. Ага, все зрозуміло. Не буде відкритий у нас рахунок, тому що шайбу не зарахували. За правилами хокею вона була закинута після свистка, але цього разу атака приносить результат.
харківським «Пантерам». Рахунок стає 1-0. Все-таки трішки не дотерпіли. Постійно граючи в меншості, звичайно. Це дуже важко, але залишається лише сконстатувати той факт, що «Пантери» досягають свого. 1-0 рахунок стає на їх користь. Автор закинутої шайби першої в нашому матчі – Карина Євдокимова з передачі Діани Ковтун. Ось так, асистентом відзначилася у нас Діана Ковтун, заробила одне очко, ну відповідно до особистого доробку занесла ще одне очко в результаті голу Карина Євдокимова. Ванцович. Хоккеїв'янки, попри те, що закинули шайбу, знову у зоні суперника. Ще момент! Там дивом якимось зреагувала Заїченко на цю шайбу. З гострого кута, щоправда. Якщо не помиляюсь. Або Слащова кидала по воротах, або... Це ж таки, ну, хтось інший. 1-0 на користь харківських «Пантер». 9 хвилин грати у першому періоді. Діана Ковтун і шайбою. Знаходить момент для китка і кидає по воротах. Правда, точно в руки майже Ірини Заїченко. Вікторія Ценова у швидкості змагається з Макаренко. Ценова була перша, зараз арбітр вручає. Олену Ванцович на 2 хвилини і можливість тепер вже у україночки з'являється хороша для того, щоб зрівняти рахунок. За суперника ключкою могли змогу зараз почути від онлайн інформаційного судді, покарана Олена Ванцович. Жодним чином, бачимо, це не знічує харків'янок. Вони навіть попри гру у меншості у зоні суперника зараз знаходяться. Буде вилучення тепер вже знову, вкотре, чергове. Третє чи четверте вже у першому періоді у складі україночки. За поштовх, знову ж таки, ключкою суперника у спину. Марина Копчук. Із 4 вилучень 3 на особистому рахунку Марини Копчук у першому періоді. Забороненим прийомом, почули з вами, зупинила суперницю Марина Копчук і за це отримала 2 хвилини штрафних санкцій. Ще кидок. «Пантери» в атаці. Заїченко зловила. Замість того, щоб у більшості спробувати зрівняти рахунок, знову ж таки створюють проблеми самі собі киянки. І тепер вже грають у рівних складах в форматі 4-4. Якщо ніяких далі не відбудеться змін за чисельністю польових гравців, то ще більшість буде невеличка, десь півхвилинки у «Пантер». Аліпова? Ні, не Аліпова. Аліпова, все ж таки Аліпова. Евен Аліпова, але шайбу втратила, хоча на швидкості першою була і могла там далі продовжувати вектор атаки. Образова. Її зупиняють в рамках правил.
Євдокимова тепер вже підхоплює гравий снаряд. Накидує туди на п'ятак. Говорить Ірини Заїченко, поки не вдається відзахищатись. Як слід. Київським хокеїсткам ще один небезпечний простріл. Нема кому підставити ключку в цьому моменті. Шайба з одного ворту на протилежний літає. Ще кидок. І де шайба? Ірина Заїченко спочатку впіймала ігровий снаряд у пастку, але потім таке враження здалося, що відпустила. Втім, все ж таки буде зафіксовано зараз арбітром і вкидання. І біля червоного кола воріти Ірини Заїченко зараз розіграють шайбу суперниці. Нагадаю, 1-0 харківські пантери завдяки Карині Євдокімовій відкрили лік голам у нашому матчі. А це ви дивитесь. Спочатку давайте відзначимо, що пантери в повному складі. Ще 30 секунд є у них. Спробувати подвоїти перевагу. Ну і скажу, що можливо, хто зараз приєднався до нашої трансляції. Це заключний поєдинок третього туру чемпіонату України серед жінок з хокею між командами харківські пантери та Київська україночка. Залишається відіграти у нас у першій 20 хвилинці 6 хвилин. Мінімально гості поступаються чинному чемпіону у рахунку 0-1. Все ж в рівних складах у форматі 5-5. Команди зараз грають. Не вдається, як слід викинути шайби з власної зони України. Здається, це криворучко Марина виконувала. Ось одна з небагатьох, я так вважаю. І ви, думаю, також зі мною. Атак україночки. Аліка Гадлія. Шайбою. Гадлія бореться, але відразу тут, як тут, на допомогу спіне. А Надія Макаренко. Шайба, втім, знову опиняється у киянок. Кидок. Ну, в принципі, непоганий, але знову ж площину воріт не пролетів. Не вдалося Абасові зафіксувати шайбу, протиснути до льоду. І не вдається пантерам так само викинути шайбу з власної зони. Цимиренко. Цимиренко – одна з найактивніших хокеїстів у складі своєї команди. Напротязі цих трьох днів. Де шайба? Шайбу спочатку впіймала. Після цього китка Юлія Абасова, але потім на неї відразу там налетіли хокеїстки і свистка не було. Тому шайба могла спокійно там без проблем пролізти поміж щитком, поміж пасткою, опинитись у воротах. Але все ж таки арбітри фіксують вкидання. І зараз розіграли шайбу команди. Харківських пантер вона опиняється. Аліпова. Елен. Відпасовувала на сестру Елізабет Аліпову, але та не змогла прийняти таку швидку і засильну передачу. Діана Ковтун біля борта, вже за воротами Ірини Заїченко шайбу. Діана Ковтун прострілює з розвороту. Поки що захисники україночки справляються. Де боротьба. У пантер Тарасова, Скащук і та Євдокимова. Перша ланка грає у пантер. Відповідно, у україночки на льоду Вікторія Ценова, третій номер сестри Аліпови та Тетяна Ткаченко і Марія Громова. Передача дуже гостра. Могла Євдокимова дубль гольовий оформлювати, але шайба пролетіла.
повз неї. Втім, знову харків'янки продовжують атакувати. Можливо, зараз вдасться їхньому супернику хоч якось створити загрозу. Ні, не виходить. Діана Ковтун ковзаном підкинула собі на хід шайбу. Обіграла! Обіграла Ковтун Марину Копчук і вкотре вже в цьому матчі до особистого пасиву Марина Копчук заносить вилучення. Ну от, якщо не помиляюсь, такий, можливо, навіть курйозний момент у статистиці, з 5 порушень правил, з 5 дискваліфікацій, на рахунку Марини Копчук 4. Ну, потім буде передивлятись поєдинок разом з, зі своїми партнерами по команді. І ще момент, кидок. В атаці Тетяна Сащова була. Буде передивлятись Марина Копчук гру, я впевнений, разом із Микитою Артемієвим, із Сергієм Зубковим. І сама, напевно, буде так посміхатись. Тому що, самі розумієте, з 5 відразу порушень 4 на її рахунку. Лідирує Марина Копчук. Я думаю, що взагалі за підсумками 3 днів у антисписку порушників. Погана передача, перехоплює Цимиренко. Але обіграти Іванцович не так-то просто. Знову Цимиренко. В атаці Україночка, але створює момент для китка. У нас тепер вже у складі харківської команди, відправляється на лаву штрафників 76-й номер Надія Макаренко. Залишається зіграти в першому періоді хвилину 53 секунди, кидання в зоні харківських пантер. І у 4 на 4, як мінімум 53 секунди, вже менше, зіграють команди. Після чого трішечки у другому періоді пограють у більшості. Україночка дуже було зараз, дуже небезпечно після атаки. Якщо не помиляюсь, Діани Ковтун, здається, виходила на позицію для китка саме 20-й номер пантер. Але шайба так просвистіла біля стійки. Ще один кидок від Діани Ковтун, дуже активна. 20-й номер пантер у першому періоді. Поки що переважно проходить біля воріт Ірина Заїченко, біля київських воріт. І єдиний шанс – це контратаки, можливо, як зараз. Марина Копчук мала нагоду, якби зараз обіграла свою суперницю, завдати китка, не змогла. Марина Копчук. Ось вона з шайбою, викидає туди подалі. І зараз у меншості пантери відіграють останні півхвилинки першого періоду. Євдокимова. Відразу два гравці на неї україночки. Це Копчук була, та, здається, Добровольська. Ну, Євдокимова, простріл туди, в бік, де знаходилась Діана Ковтун, шайба не доходить. Але зараз Ковтун шайбою, ще момент, рикошет. Рикошет був небезпечний, але це ні до чого не призвело. Рахунок у нас після першого періоду 1-0 на користь харківських пантер. Жвава, динамічна і, головне, цікава гра, шановні любителі хокею. Зараз відбувається. Я думаю, що наступні два періоди будуть не менш цікавими. Дочекаємося через 14 вже з половиною хвилин і повертаємось знову до цього матчу.
Це до кінця. Ні, я не... Ну, звук на руку. Дякую, дякую. Спасибо, Володь. А? Я маю вимкнути. Ні, перепрошую. Я зараз за 5 хвилин вимкну, добре?
Що, шановні любителі хокею, менше хвилини вже залишається до початку другого періоду заключного матчу третього туру жіночого чемпіонату України з хокею серед жінок. Третій тур чемпіонату, третій в історії всього розіграш українського хокею жіночого. І маємо, на превеликий жаль, всього три команди. Харківські «Пантери», «Україночка», які зараз грають, і ще одна команда «Київська автомобіліст». Ну, команди, які грали у попередніх сезонах двох, це «Королеви Дніпра», це «Кременчуцька лавина», це «Дніпровські білки». Ми також, звичайно, з нетерпінням очікуємо їх повернення вже, можливо, дай Боже, у наступному сезоні. Це матчі зараз відбуваються першого етапу, регулярна першість. Команди зіграють 6 турів ось таких. Наступний тур запланований також отут у Харкові. 25-го він почнеться січня, ну принаймні запланований на цю дату. Потім ще команди зіграють один тур, шостий, і в підсумку другий етап розпочнеться. Плей-офф. Там же, я думаю, ви розумієте, що за золото будуть вести боротьбу саме харківські «Пантери», господарки цього льоду, і команда «Україночка». Нагадаємо головних дійових осіб цього матчу вам, шановні глядачі. Команда «Україночка» грає у білих кольорах, у воротах 73 номер Ірина Заїченко, перший номер голкіпер запасу Юлія Гаркуша, третій Вікторія Ценова, сьомий Елізабет Аліпова, восьма Марія Громова, десята Христина Андрух, тринадцята Марина Копчук, вісімнадцята Тетяна Ткаченко, дев'ятнадцята Елен Аліпова, двадцять третя Аліка Гадлія, 55-та Юлія Добровольська, 70-та Юлія, 74-та Дар'я Тимаренко, 78-ма Марина Криворучко, 82-га Вікторія Янова, 83-ма 78-ма Світлана Кутузова та 99-й номер Вікторія Денисенко. Головний тренер команди «Україночка» Микита Артем'єв. Команди Сергій Зубко. Склад команди господарів. Харківські «Пантери» грають у таких, можна сказати, у триколірному светері, малиновий, чорний та білий. У воротах Юлія Басова, номер перший, 12-й номер голкіпер запасу Наталія Гербей, 76-та Надія Макаренко, 75-та Олена Вансович, 2-га Дар'я Образова, 27-та Владена Тарасова, 5-та Олександра Кобзар, 20-та Діана Ковтун, 8-та Анна Пересунько, 72-га хороший кидок у виконанні Євдокимової. Відбиває Заїченко. Ще один небезпечний момент. Заїченко знову впорається. Отож, Інна Козує, 72-й номер «Пантер», 16-й Ольга Ієвлова, 55-й Владислава Скащук, 73-я Тетяна Слащова, 63-я Анастасія Макренська, 71-ша Яна Шушманова та 6-й номер Карина Євдокимова. Саме вона відкрила лік голам у сьогоднішньому матчі з передачі 20-го номера «Пантер» Діани Ковтун. І цей рахунок тримається у другому періоді. На цей момент. Отож, вкидання, що ми побачили в зоні «Україночки», його виграли киянки. Добровольська зараз веде боротьбу з Вансович. Шайба тепер вже у Слащової. По борту викидувала шайбу. Ну тут перехоплення, яке ж вийшло ефектне у Макаренко. Ні, це була не Макаренко, перепрошую, це була Ієвлева.
Неприємний епізод виник біля воріт україночки Ірина Заїченко. Напевно, в центрі події. Зараз знову таке вкидання. Турнірна таблиця. Слід також нагадати чемпіонату. Нагадаю перед цим, що команди відіграли вже два матчі у третьому турі. В п'ятницю перший поєдинок відбувся, перемога одержала україночка 4-2. Наступного дня з рахунком 6-2 перемогу одержала команда Вадима Радченка. Після цих результатів одноосібно зараз очолює турнірну таблицю команда україночка, 15 очок, але зіграно на три матчі більше за харків'янок, які відразу йдуть слідом на другій позиції, маючи на 6 очок менше. Тобто 15, відповідно, у україночки і 9 у харківських пантер. Так. Три з половиною хвилини майже минули. Ну, другі 20 хвилинці. Діана Ковтун підхоплює ігровий снаряд. Зараз правим флангом намагається продертися далі, але не пускає суперник. І прокидання зараз буде уже зафіксоване у киянок. Вкидання в зоні україночки ми зараз побачимо. Така цікава інформація. Наставник зараз, головний тренер україночки Микита Артем'єв. Йому всього 20 років. Має школу київської крижинки. Який гострий епізод. Острий кидок перетворюється на взяття воріт харківських пантер. 2-0 стає рахунок. Таке враження, що Ірина Заїченко просто не бачила момент китка, тому не змогла зреагувати. Але шайба полетіла точнісінько у кут. Це також варто відзначити. І зараз дізнаємось, хто автор цього класного китка. Ну, дивіться, у нас повторюється ситуація з першою шайбою, коли, знову ж таки, Карина Євдокимова стала автором точного китка з передачі Діани Ковтун. У нас дзеркально аналогічна ситуація. Євдокимова оформлює дубль гольовий, а, відповідно, результативний асист, дубль результативних передач на свою користь заносить Діана Ковтун. Зв'язка, бачимо, як працює у цьому матчі Ковтун та Євдокимова. Ось відзначаємо, що все ж таки позначається зіграність, яка той, хто дивиться чемпіонат, бачить, що все ж таки трохи більше зіграності у саме харківської команди. Вчора аналогічно розпочинався матч, я маю на увазі результат. Також двічі розписалися у воротах суперника харків'янки, ну вже потім, також практично під завісу, щоправда, першого тайму, вдалася результативна атака киянкам україночки. Зараз Кащук, Владислава, виходила на ударну позицію, не дозволили влучного китка, точно, ще кидок. Цього разу відобразовує Заїченко, ловить шайбу. Так ось, повертаючись до теми
наставника україночки Микити Артем'єва. 20 років хлопцю, він вже очолює команду на посаді головного тренера. І, в принципі, за історію вітчизняно-українського хокею, професійного, маю на увазі, напевно, це такий унікальний перший випадок, коли ось гравець, ще зовсім нещодавно гравець, кидок, і 3-0. Поралася з першим кидком у нас Ірина Заїченко, а вже на добиванні перші опинились гравці «Пантер». І збільшують перевагу до 3 вони шайб. От тільки не зрозуміло, чи Макаренко, чи хто. Так, Інна Козов, 72 номер. З передачі Тетяни Слащової, номер 73, робить рахунок 3-0 у цьому матчі. Ну, тільки я що починаю говорити про тренерський штаб, зокрема, хто його очолює у україночки, так відразу «Пантери» помітно активізовуються і бачимо, що не тільки помітно, але й максимально ефективно. Так ось, Микита Артемій вже в такому юному віці головний тренер, вихованець, я вже пригадував, що київської школи хокею, команди «Крижинка». І на хвилиночку Микита Артем'єв, нинішній наставник україночки, бронзовий призер, володар бронзових нагород чемпіонату світу серед юніорів, який відбувався у 16-му році в Італії. Допомагає Сергій Зубко, також відомий хокейний тренер. Тоді ще команди «Дніпровські білки», в минулому сезоні, принаймні, Зубко очолював посаду тренера «Дніпровських білок». І там зараз небезпечно, дуже небезпечно було. Налетіли просто на Діану Ковтун відразу 3 гравці суперника, захищаючи свого кіпера, ну, така традиція доволі розповсюджена, відома у хокеї, коли атакують хтось з суперників твого голкіпера, відразу, бачите, захищають, демонструють все свій рівень. Це все як у книжках, підручниках з хокею, все, сьогодні ми, зараз ми з вами побачили момент ось такий цікавий, хоча і дуже рідкісний. Ну і третій матч завершиться, третього туру, після чого команди будуть брати паузу після новорічних свят на головну жіночу команду України з хокею, на збірну національну. Команду Вадима Радченка буде очікувати кваліфікаційний раунд до чемпіонату світу у Кейптауні. І якщо я не помиляюсь, то 12 січня прибуває наша національна збірна жіноча з хокею у Південну Африку. І там вестиме боротьбу за вихід. Лише одна позиція. Перше місце лише із 4 команд дозволяє взяти участь і вийти в дивізіон 2Б. Дивізіон 2Б. 4-0 на користь харківських «Пантер». Щось зовсім розклеїлась гра у київської україночки. Ви чуєте самовиту підтримку. Харків'яни, які прийшли сьогодні в цей матч підтримати свою команду, бачимо, що не дарем. Діана Ковтун. Після того, як відзначилася 2 результативними асистами, Діана Ковтун також заносить до особистого доробку і
результативну шайбу. Тобто вже 3 очка у цьому матчі на користь Діани Ковтун є. Скащук! Відбуває в останній момент перед китком Марина Ковчук шайбу у Скащук. 4-0. І це вже 4-0. І це ще другий період. Ну, дуже цікаво, як далі у нас відбуватиметься хід поєдинку, тому що поки на цей момент, на жаль, для пересічного глядача інтрига, ну, залишає бажати кращого. Знову не вдається вийти з оборони в атаку киянкам, вже вкотре в цьому матчі помічаю. Але шайба не дістається до Владислава Скащук. Сьогодні мовчить Скащук Владислава, яка вчора відзначилася 2 шайбами у ворота суперника, але натомість партнери по команді Владислава Скащук. Цьому матч. Майже рівно половина позаду, другої 20 хвилинки. Шукає україночка ключі до Ірини Заїченко. Поки що не дуже це виходить, не тільки враховуючи рахунок 4-0 на користь Пантера, але й за самої гри. Позуб. Ліворуч опиняється, зміщується в центр. Ну там Ткаченко тут як тут. Шайбу подалі відбиває від Козуб. Харків'янки знову. Зусиллями цього разу слащовує. Йшли вперед. І знову намагаються хоча б якось спробувати атакувати. Майже за всіма показниками програє саме на цей час київська україночка. На жаль, для болівальників цієї команди от подолати цей захисний мур, побудований в обороні пантерами, не виходить. Поки що, як справжній хижак, як точніше можна сказати, як справжні хижаки, пантери, хижаки, кішки, даруйте, на свого суперника нападають і приносять цей результат. Принаймні, повністю назві своєї команди вони відповідають у третьому матчі, так точно. Скащук Владислава опиняється на льоду, її збивають, порушуючи при цьому правила, і буде вилучення. І так ситуація україночки, м'яко кажучи, не дуже, але ще ось в придачу вилучення. Вилучення отримує у нас Юлія Добровольська. 2 хвилини буде відбивати покарання. Малим штрафом карають арбітри Юлію Добровольську. Питання виграли харків'янки. Острий кидок. Майже від синьої лінії. Ірина Заїченко з ним поралась. Діана Ковтун. І ще буде одне вилучення. Цікаво. Можливо, встигнуть на 3 пограти у форматі. Так. 1-1 зараз накричали, і це можна було почути, Марина Копчук та Марина Криворучко. Копчук, куди ж ти кидала, чи куди ж ти бігла, Криворучко, ну, відповідно, парирувала від Копчук, і
Криворучко Марина. Обидві Марини так у словесні перепалці зійшли. Ну, такі моменти трапляються, я думаю, це не рідкість. Звичайно, нерви зараз можуть здавати у київських хокеїсток, тому що результат 0-4. Залишає бажати кращого. А для київських вболівальників не сама гра Діана Ковтун. На величезній швидкості зараз обидва гравці влітають у борт. Добре, що ушкодження ніяких не зазнають. Відразу підіймаються на ноги. Грають у рівних складах команди в форматі 4-4. Трішечки залишиться у більшості більше часу україночці. Виводять зараз ударну позицію. Є кидок! Від рикошету опиняється у воротах. 5-0 стає. Ну це справжній розгром. Зчиняють хокеїстки Вадима Радченка своєму супернику. 5-0 це дуже серйозно. Ну, я думаю, ви самі чули, а якщо не чули, то скажу, що Інна Козуб також, як і Карина Євдокимова, заносить до особистого доробку гольовий дубль. Третю шайбу закинула Козуб і ось п'яту, 5-0. Україночка у повному складі. Дуже мало часу в неї пограти у більшості, але спробувати все ж таки щось створити небезпечно. Скащук втікає від суперниці ліворуч. Скащук мала собі грати і вже майже це зробила, поклавши на лід Ірину Зайченко, але з останнім кидком не вийшло. Контратака також цього разу від україночки не виходить. Цимаренко поки що повністю на голодному пайку перебуває і Дар'я Цимиренко, і обидві сестри Аліпови, Тетяна Ткаченко, Юлія Добровольська, поки що взагалі ось у лідерів україночки гра не йде. Важко особисто мені пояснити чому. Ну, перш за все, я думаю, за рахунок злагодженої організаційної гри суперника. Харківських «Пантер», тобто. Ткаченко, Тетяна. Тетяна Ткаченко. Євлеву пройшла легко. Ткаченко кидок острий. От, небезпечний, але ж вороти не влучні. Менше 5 хвилин до завершення другого періоду. У нас дуже швидкоплинний час. Що, ну, тільки я казав, що почався період, так відразу глянув на табло і вже менше 5 хвилин до завершення 20 хвилинки. Ну, перший період завершився з рахунком 1-0 і вже 4 шайби ми побачили від харківських «Пантер» у другому періоді. Карина Євдокимова і кидок, авторка 2 голів вже в цьому матчі на цей момент. Слащова також. Нічого не плутаю, якщо то дубль результативних асистів на свій рахунок. Ну, можливо, зараз вже спробують якось прокинутись у нас
гравці, україночки. Аліпова разом з сестрою там веде боротьбу біля борта проти суперниць. Така невеличка куча мала у нас виникла. І в принципі Аліпова, яка Елен, завдає китка на місці Абасова. З такого рахунку може дати, можливо, Вадим Радченко можливість зіграти і Наталії Гербеї. Діана Колтун праворуч. Передачу віддає Євдокимова. Зв'язка ця вже двічі працювала. Ковтун Євдокимова у форматі результативна передача і гол. Ну, знову, вкотре в цьому матчі це спарена зв'язка. Ковтун Євдокимова створює проблеми україночки. Ще кидок по воротах. Заїченко не спить. Контратака. Кидок. Заблоковано. Захищаються вдало пантери. Хоча і створюють ці нагоди. Ось Дар'я Цимаренко і інші гравці україношки для китка. Але ж шайба то летить у гравця пантер, то надійно грає Юлія Абасова на останньому рубежі. Аліка, Гадлія. Ні. Євдокимова спокійно забирає Гадлі шайбу. І так, поміж ніг навіть прокидує. Трішки, грубо кажучи, знущаючись. І момент! Ні, не змогла обробити своєчасно, де шайба. Знову куча мала у нас. Шушманова виходила на кіткову позицію. Буквально за мить до цього. Курйозний момент. Подякувала своєму голкіперу Марина Криворучко. Ірині Заїченко. Розлилися так, розстелились. І Заїченко, і Марина Криворучко біля власних воріт. Наче якось на якомусь курорті, засмагаючи на сонці. Але це не курорт, це льодовий майданчик. Це безкомпромісна боротьба. Україночка бере тайм-аут. Звичайно, Микиту Артем'єва такий результат, те, що не може влаштовувати. Перш за все, гра може не влаштовувати, тому що може команда програвати з величезним рахунком, але при цьому показувати і створювати хоч якусь гостроту біля інших воріт. На жаль, для вболівальників столиці України, для київських вболівальників, цих моментів не також і багато створюють підопічні Микити Артем'єва. А ми чуємо підтримку харківських пантер. Вболівальники приходять і продовжують приходити і надалі. Сьогодні вихідний день, вчора був робочий, як і в п'ятницю, так і вчора у суботу, але сьогодні в неділю вболівальників значно більше. Ще кидок! Вже наче думав, що шайба опиняється у воротах, але просвистіла. Простріл на п'ятак. Знову Заїченко тут грає, як і в більшості епізодів, впевнено, виставляючи ключку. Харків'янки атакують. Но не вдається Аліпові викинути шайбу подалі без зони. Тяна Ткаченко. Гадлія не зупинила ключку шайбу.
А тим часом менше хвилин до завершення другого періоду матчу харківські пантери, київська україночка. І пантери на цей момент виграють з величезним рахунком 5-0. І потрібно, я думаю, щось пробувати змінювати у грі україночки. Це вже, звичайно, завдання тренерського штабу киянок. Аби не тільки на гол престижу розраховувати, але й на щось більше. Здається, на перший погляд, що 5-0 – це результат вже можливий, але це не так. Ще 20 хвилин гри буде у команд, зокрема україночки, аби повернути, спробувати у гру. Завершився другий період заключного матчу третього туру жіночого чемпіонату України з хокею між командами харківські пантери та україночка. Результат 5-0 на користь команди Вадима Радченка. 15 хвилин, шановні любителі хокею, у нас з вами, ми відпочиваємо, п'ємо чай, каву, можливо, зігріваємось, хто зараз дивиться трансляцію на арені, або, можливо, з дому чи будь-де інше. І знову повертаємось на вже третій заключний період гри.
Пока не начали. Шановні друзі, ми повертаємось до Харківської льодової арени. Розпочався третій період матчу «Харківські пантери» «Україночка» 5-0. Ось такий результат на користь команди Вадима Радченка після 40 хвилин гри. В принципі, за рахунок на табло все сам за себе красномовно свідчить, тому що харків'янки більш потужніші за ці 40 хвилин гри, більш, звичайно, створили небезпечних моментів біля воріт Ірини Заїченка. Ну і в підсумку більш щастить, також можна сказати, господаркам льоду. Україночка багато моментів створила також, не так багато поправочка, аніж суперник, але теж, в принципі, могла розраховувати на, я думаю, що одну шайбу точно. Але ось маємо те, що маємо. 5-0 на початок третього періоду на користь харківських пантер. В принципі, такий результат був створений за підсумком другого періоду. Ось бачимо, зараз починають небезпечно саме атакувати Україночка і її гравці цієї команди. А якщо дивитись взагалі на матч, то перший період завершився лише мінімальною перевагою харківських пантер 1-0. І ось, як я вже сказав, основний вже гандикап був створений, основна перевага, яка зараз має 5 шайб саме у другому періоді. Вилучення отримує гравець під номером 70 Юлія Вергілес. Малим штрафом наказана гравчиня. Дуже багато вилучень з боку було Марини Копчук, що в першому періоді, ну, якщо не помиляюсь, то 3, як мінімум, вилучення собі до пасива занесла в першому періоді саме Марина Копчук. Ну, там картина так ж само продовжилась і у другому періоді. Багато вилучали гравці Україночки, трохи менше харківський пантер, але в підсумку бачимо, що це приносило результат лише ось одній команді.
Можливо, третій період якось надихне підопічних Микити Артем'єва, які зможуть поборотися хоча б у третьому періоді. Натомість бачимо, зараз у більшості непогано атакує харківська команда. Кітказ вдавав гравець 73-й номер Тетяна Сащова. Намагаюся знову закріпитись у зоні україночки суперниці. Рикошет знову, цього разу Зайченко шайбу зловила. І зміна у нас відбувається. Я дуже швидко спробую назвати склади. Україночка, білі светри. У воротах Ірина Зайченко, 73-й номер, Юлія Гаркуш, номер 1, 3, Вікторія Ценова, 7, Елізабета Аліпова, 8, Марія Громова, 10, Христина Андрух, 13, Марина Копчук, 18, Тетяна Ткаченко, 19, Елен Аліпова, 23, Аліка Гадлія, 55, Юлія Добровольська, 70, Юлія Вергеле, зараз вона у штрафному боксі, відбуває 2 хвилини покарання за малий штраф. Дар'я Цимиренко, 74-й номер, 78-й Марина Криворучко, 82-й Вікторія Янова, 83-й Олександр Шевченко, 88-й Світлана Котузова та 99-й номер Вікторія Денисенко. Головний тренер україночки Микита Артем'єв, відповідно тренер команди Сергій Зубков. Команда «Пантери», місто Харків. Зараз після цієї атаки Євдокимова, дуже небезпечний кидок, треба свистить над поперечкою воріт. Юлія Басова, номер 1, 12-й Наталія Гербей, 76-й Надія Макаренко, 75-й Олена Ванцович. Визначаємо вже рівність складів команд. Відбула покарання Вергілес, повертається на лід. Вже Діана Ковтун задала кидка з дуже гострого кута. Там спокійно все, щитком. Ця загроза відвелася Іриною Заїченко. Ми вдалося прорватися нарешті у зону суперника і хокеїсткам київської команди, але бачимо знову справжньої небезпеки, справжніх таких кидків, які могли б створити проблеми Юлії Абасової, поки ми не бачимо. Йдемо далі по складу. Пантер, Владлена Тарасова, 27-ма, 5-та, Олександр Кобзар. Ну, не грає сьогодні також, можна сказати, Катерина Середенко, захисник. Діана Ковтун, 20-й номер, Анна Поросенко, 8-й номер, Інна Козуб, 72-й, Ольга Ієло, 16-й, 55-й, Владислава Скащук, 73-й, Тетяна Слащова, 63-й Анастасія Макренська, 71-ша Яна Шушманова та 6-та Карина Євдокимова. Швиденько спробую, поки вкидання відбувається у зоні україночки, нагадати вам авторів закинутих шайб. Отож, Євдокимова Карина робить рахунок 1-0, 2-0. Інна Козуб рахунок 3-0. Діана Ковтун 4-0. І п'ятий гол у ворота україночки, відповідно, остання шайба на цей момент, належить Інні Козуб. Непомітно, знову ж таки, минули 4,5 хвилини третього періоду. Харків'янки атакують, як і раніше, рикошет! Зараз шайба могла опинитися у воротах Ірини Зайченко, але Зайченко в падінні. Не жаліючи себе, самовіддано, відчайдушно врятувала від пропущеного вчергове в цьому матчі голу свою команду. Вкидання чергове біля її воріт Ірини Зайченко. Хороша, зараз може виникнути контратака у україночки. 2-1 вихід, кидок. Абасова відбиває. Юлія Добровольська сама собі створила момент праворуч, біля правого борту, прорвавшись крізь редуту суперника. Але Абасова знову на місці. Реакція Юлії Абасової непогана, це м'яко кажучи.
Юлія Гаркуша, яка починала перший матч третього туру у воротах україночки, зараз не стоїть у воротах. Зайченко змінилася. Тут Євдокимова прокинула на хід собі шайбу і зупинила, на думку рефері. І це було помітно не за правилами. Марина Криворучко. За що і отримує покарання малим штрафом, ну відповідно, і Євдокимова також з протилежного боку навпроти в лаві штрафників теж знаходиться. Вдвох вилучають гравців. Ну, Криворучко за атаку гравця, який не володіє шайбою, відбуває покарання. Відповідно, за грубість Карина Євдокимова. Навіть у форматі ось 4 на 4 польові гравці. Thank you.
Чайбу ворота команди України. Передачі Олени Мандрович номер 25. Закинула Діана Ковчу номер 25. Це у нас супернеті ключки. Малим штрафом покарана гравець команди «Бандера» Владислава Кащук. За запинку суперника ключка мали змогу зараз ми з вами чути. Вилучили Владиславу Кащук. Хороший кидок! Не зловила! Юлія Абасова цю шайбу після китка. На добуванні також нікого, хто б міг підставити клюшку і все ж таки розпечатати ворота. Панте. Рахунок і надалі незмінний. І надалі незмінний 6-0. Варгілас і атака з красного червоного кола. Ще раз Варгілас отримує шайбу. Передачу віддає. Цимаренко. Ще кидок. Ну, так, в ролі голкіпера зараз була Тарасова, яка рукавичкою спіймала шайбу. Починається така облога.
харківських воріт, але китки ці всі не акцентовані і, в принципі, з ними легко справляється оборона. 40 секунд, вже менше. Ще відбудуватиме покарання Владислава Скащук. Менше 7 хвилин до завершення цього матчу. Опинилась там на льоду Олена Вантович. Так провела поглядом свою суперницю. Тут вже атака харків'ян з іншого протилежного боку. Вантович. З'являється Владислава Скащук у нас. Відразу йде вперед. Йде в бік воріт суперника, туди в зону п'ятака. Ланцович отримує шайбу по борту. Передача на Скащук. Скачук. Владислава Скащук прострілює на п'ятак. Було небезпечно. Захисники впевнено діють. Зараз Заїченко падає. Арбітр зупиняє матч. Знову самовіддані дії Ірини Заїченко. Просто красень голкіпер, або красуня, краще казати в цьому випадку. Голкіпер україночка. То ще раз нагадаю, після того, як команди завершить цю зустріч разом з ним і календарний рік. Наступний четвертий тур відбудеться також у Харкові. Горділа скидок. Абасова знову надійно діє, хоча і шайба летіла точно, точнісінько до рук голкіпера харківських «Пантер». Повертаючись до теми наступного четвертого туру, варто зазначити, що він відбудеться, як я сказав, вже тут у Харкові, запланований на 25 січня. Цимаренко! Кидок! Шайба! Все-таки Цимаренко закидає, ну, як мінімум, шайбу престижу для своєї команди. Ну, хто знає, можливо, розчарувала своїм таким своєю жіночністю розчарувала ворота суперника у нас Дар'я Цимаренко своїм жіночим шармом, хотів я сказати. Рахунок стає 6-1. В атаці Діана Ковтун була. Одразу «Пантери» мали змогу відповісти шайбою на шайбу. Але атака їхня продовжується, хоча і суперник намагається захищатись. Ось, просто викидає з власної зони без виходу з оборони в атаку. Менше 5 хвилин, шановні прихильники хокею, до завершення цього матчу. 6-1. «Пантери» після першої поразки, стартової поразки третього туру, зуміли зробити вагомі висновки і вже таких помилок, які були допущені у першому матчі, не роблять. Оце і недільний день сьогодні. Вболівальників побільше, аніж і у п'ятницю, і в суботу, що слід було очікувати. Ну, у нас Карина Євдокимова сідає відпочити 2 хвилини за покарання малим штрафом.
І бачите, попри навіть гру в меншості, пантери йдуть вперед. Цимиренко. Жодного разу переграла Юлію Абасову. Цимиренко тут непросто, тут дуже непросто повторити успіх Дар'ї. Адже пантери вже діють більш уважно у власній зоні. Вергілес, Добровольська. Передача туди знову, в бік чужих воріт, а там нікого. Абазова веде боротьбу з Копчук. Ще там інші гравці. А Вергілес тепер вже по борту. Вергілес ось таки отримувала. Повинна була бути адекватом цієї шайби. Якщо пантери переможуть сьогодні, а навряд чи у когось з вас є сумніви, що таке буде, різниця між лідером командою Україночка і відповідно пантерами другим місцем у турнірній таблиці скоротиться до 3 очок. Після першого матчу така прірва була невеличка. В 9 очок між цими командами, а вже сьогодні, я думаю, після сьогоднішнього матчу, всього 3 очки буде різниця. Ну і враховуючи, що грати харківським пантерам ще тур, ще 3 поєдинки у січні, в кінці січня, цілком ймовірно, що саме після тих матчів першу позицію чемпіонату очолить команда Вадима Радченка. Тетяна Ткаченко з одного боку і Ірина Євдокімова, яка залишається півхвилинки вже, ще відбути покарання. З іншого боку перебувають у нас у лаві штрафників. Майже 2,5 хвилини, трошки більше до завершення матчу. 6-1 на користь команди Вадима Радченка, харківські пантери. На цей раз кого покарають? Діану Ковтуну бачимо. Арбітри нагороджують штрафом за високопідняту ключку. Покарана Діана Ковтун. Отож, україночка зараз матиме... Ну, 15 секунд, як мінімум, більше на одного гравця за суперника. Зараз грають у 4, в форматі 4 на 3 користь київської команди. І це знову шанс. Шанс результативно вдруге в цьому матчі завершити свою атаку для підопічних Микити Артем'єва. Ні, грають вже у форматі 4 на 4, дуже швидко. І повідомляє нам інформаційний суддя, що залишається зіграти останні 2 хвилини. Вони вже не вплинуться на підсумковий результат цього матчу. Навіть теоретично, тому що зрівняти рахунок не вдасться, це, про це навіть і не варто казати. Але ось констатуємо, що підходи до свого завершення не тільки матч, але й загалом і тур. Такі команди ось грали у Харкові. Атака від Макаренка. А точніше, Макаренко. Надія. Шайба
як і більшість взагалі в цьому матчі часу, перебуває харківських «Пантер» на цих останніх хвилинах, а навіть секундах, менше хвилини до фінальної сирени. У рівних складах у нас україночка, але у зоні суперника «Пантери». Тобто цікаво виходить. Вансович, її Тодор. Заїченко відбиває шайбу. Ось Аліпова праворуч біля борту. Шайбу останні 20 секунд. Потрібно спробувати і другу шайбу закинути. Команді Артем'єва. Ковтун. Йде передача на Євдокимову. Золоця зв'язка. Кидок. Шайба заблоковано. І матч завершується. Харківські «Пантери» переграють у третьому матчі третього туру вітчизняного хокею України серед жінок з рахунком 6-1. Команду «Україночка». І в підсумку невеличке резюме від мене особисто. Цього третього туру спочатку в першому матчі у п'ятницю команда Вадима Радченка поступилася україночки 2-4, але потім двічі поспіль перемогла з рахунком 6-4 в суботу і ось зараз 6-1. Нагадаємо авторів закинутих шайб за «Пантери» сьогодні закидали Карина Євдокимова двічі, Діана Ковтун двічі та Інна Козуб двічі. Ось такі гольові дублі записали до свого особистого даробку харків'янки. Відповідно, єдину шайбу престижу за україночку закинути змогла Дар'я Цимаренко. Отож, різниця між першою командою «Україночка» та харківські «Пантери» другою скорочується на відстань до 3 очок, до 1 перемоги. Враховуючи, що особисті зустрічі залишаються за харківськими «Пантерами». Тому дуже цікаво буде, звичайно, далі продовжувати спостерігати цей матч. Чемпіонат бере паузу, не набагато. Побажаємо нашим глядачам, нашим любителям хокею спостерігати за матчем збірної, яка у Кейптауні боротиметься за вихід з кваліфікаційного раунду. Ну і, звичайно, бажаємо вам, шановні любителі хокею, вітаємо вас з прийдешніми святами, з Новим роком, з Різдвом Христовим. Нехай все складатиметься якомога краще для кожного з вас. На протязі цих 3 днів коментував матчі